Ось такая будет колода для пчел. Тут будет довжа. Так ось зачиняться. Потім заподлицо зробимо. Тут буде голова. Пругви ще будуть. Пругви. Кришку, мабуть, зроблю з дубу. Чи ще з чого поглядимо. Ось тут наколотив. А ось гэта буде разъемная. Колода такая двойная. Плянуться. Треба буде почистить гэта все. У гэты сезон, напэўна, не паспею. Уже часу мало. Не кірую заселять. Поглядим, мабуть, на лето. Будзе відаць.